Другий том книги продовжує публікацію документів, спогадів, історичних нарисів, а головне – списків уродженців і мешканців сучасного Тернопільського краю, які зазнали політичних репресій в часи тоталітарного режиму. У другому томі в алфавітному порядку подані біографічні дані про репресованих із чотирьох районів – Гусятинського, Заліщицького, Збаразького та Зборівського за територіальним принципом сільрад. Із цього можна дізнатися дату арешту, суть звинувачення, вирок, який виніс судовий чи позасудовий орган, дату звільнення і реабілітації, номер архівно-кримінальної справи. Ця книга – друга із п'яти запланованих на Тернопіллі. Та, кажуть укладачі, цим навряд чи обійдеться. У ній представлені тільки ті, хто був заарештований, ув'язнений або позбавлений життя. Ті ж герої нашої історії, котрі зі зброєю в руках відстоювали нашу державу, боролися за волю і України загалом, і своєї родини, і своїх близьких, вони зафіксовані в інших виданнях, але я сподіваюся, вони будуть і представлені чи в заключних виданнях цієї книги «Реабілітовані історії Тернопільської області», чи в окремому видані на державному рівні. Другий том видання «Реабілітовані історією Тернопільська область» вже передали у районі та обласну універсальну наукову бібліотеку, в обласний держархів, обласний краєзнавчий і музей політв'язнів, а також молодіжним організаціям, аби вони гідно продовжили справу борців за волю України.